всім! Після тижневої перерви з вами знову програма «Teenage Простір». Сьогодні поговоримо про те, що добре, а що погано. Навчимося стійкості духу. Та згадаємо про дві цікаві дати. Одна з них – 31 жовтня. Хтось про цей день нічого не знає. А хтось щорічно відзначає його всупереч кривим поглядам деяких оточуючих. Ну, нечисті? Ніч. Читав, що щось таке, воно пішло з Шотландії, але в деталі не вникав. Хеллоуін – це дуже веселе свято, адже всі наряджаються в костюми, хоча вони страшні, але це дуже весело. Ну, взагалі, Хеллоуін – це свято не українське, це свято у нас прийшло із Англії. Насправді ж назва Хеллоуін перекладається як «Вечір святих душ». У цей день прийнято переодягатись у костюми, ходити по домівках з вигуками «treat or trick», тобто «частування або шкода» та ще багато усього цікавого. Найгучніше це свято проходить у США, Канаді та Великій Британії, поступаючись популярністю лише Різдву. Однак в Україні святкування Хеллоуіну починає набирати обертів. Звісно, по домівках у нас поки що не ходять, але й про свято не забувають. Свято пішло з Америки. Ну, воно святкується не так давно в нас в Україні, але свято дуже хороше, я вважаю, і дуже веселе, на якому можна класно відпочинути і відірватися. В Україні кожного року Хеллоуін набирає більшої популярності. Чесно, спочатку було не дуже популярне, але вже з кожним роком воно все більше і більш популярне. Воно стає більш популярне. Воно стає, але ну, все-таки розповсюджується між Україною, але все-таки воно більше розповсюджується через дітей. Вони якби більше хочуть проводити це свято, адже ну, в інших країнах воно також дуже часто проводиться. Якщо ви також вирішили долучитися до святкувань Хеллоуіну та не знаєте, з чого починати приготування, тоді у нас для вас є декілька порад. Почнемо з найголовнішого символу, без якого неможливо уявити це свято. Гарбуз. Ну, взагалі, з гарбузів вирізають, ну, всі, я думаю. Навіть ми з друзями, в нас Хеллоуіну не було, але ми святкували в школі разом. Це все дуже весело. Хеллоуін – надзвичайне свято. Сама пробувала. Як менше було, вирізали, вставляли свічку і ходили по будинках, просили смерті, бо цукерки казали. І нам завжди давали ну, цукерки. Ми завжди вирізали, прикрашали будинки, біля них ставили. Боже, було так дуже феєрично, красиво. Цей атрибут називається світильник Джека. Він вирізається із гарбуза, а всередину вставляється свічка. Зробити його може кожен. Усе, що потрібно, це гарбуз, трафарет із зображенням, яке ви хочете перенести, та трішки терпіння. Вставляють різні там лампочки, і ввечері, коли воно включають, то воно таке страшно, наводить страх. Ну, да? Свічки вставляють, да, на лампочки. Нині існують навіть митці, які професійно займаються різьбленням по гарбузах. У галереї їхніх шедеврів можна побачити людину-паука, Росомаху, Гаррі Поттера та інших героїв екрану. Однак не одними гарбузами славиться Хеллоуін, адже це ще й різноманітні чудернацькі костюми. Чого тільки не побачиш на вулицях у це свято. Відьми, приводи, чаклуни та інша нечисть усі спокійно розгулюють містом. Ну, я звичай маскувати своє лице там гримом або масками для того, щоб нечисть, яка виходить на вулиці, не сприймала за своїх.
На кожен Хеллоуін. Якісь духи, якісь вампірів, ну щось таке, щось мафійне, якісь відьмочки. Ми вдягаємося в різні наряди, розкрашуємося шрамами під кров'ю. Важливим атрибутом у Ніч всіх святих є й солодощі. Адже як по-іншому задобрити приводів та відьом, як не цукерками? Звісно, солодощі можна придбати, однак куди цікавіше зробити усе власноруч. Гра в Дракула, зомбі та мумії – усе це ви можете створити зі звичайного печива та крихти фантазії. Вони більш можна якось форми приймати, можна навіть смаки бути різні. Хеллоуін – це 100% дитяче свято, адже більшість дорослих його просто не розуміє. Звісно, розфарбовані підлітки, які розгулюють вулицями міста у костюмах відьом та іншої нечисті, аж ніяк не назвеш буденним явищем. Однак усе має право на існування. Це стосується і Хеллоуіну. Недарма ж це свято стало таким популярним в усьому світі. Для молоді, напевно, що для молоді популярне, тому що це щось незвичайне серед сірих буднів. Але вже як для людей похилого віку, ну, це вже недоречно для них, тому що вони ж не будуть переодягатися і ходити, це буде дуже смішно. Дітей воно не було, ну, дітей воно популярно, але для дорослих вони погане враження, а потім будуть багато люди, якби, ну, погано ставляться. І нас навіть, ми хотіли дуже часто проводити якісь свята, але нам не дозволяли, тобто погане враження приходило. Просто завжди діти хочуть привезти Хеллоуін, щоб було весело, а дорослі не розуміють, часто не дозволяють. Бо дітям це дуже нравиться. Бо кажуть, що це дуже погано впливає на дитячу психіку. Не варто засмучуватись, якщо чиїсь уподобання не збігаються з вашими, адже завжди знайдуться однодумці, які розділять з вами радість святкування Хеллоуіну. Наприклад, я зараз навчаюся в школі, неодноразово проходили свято Хеллоуіна, і раніше ходили по будинках, збирали цукерки. Ну так само і я планую з друзями піти відсвяткувати гарно. У житті завжди знайдуться ті, хто вас не розуміє. Однак і однодумців вистачатиме. Саме з ними вам і слід втілювати у життя цікаві ідеї та й просто триматися разом. Адже згуртованість та відчуття товариша за плечем – це неабияке відчуття. Яке робить вас однією командою.
Нас просто наша команда ще не зіграна. Нам було важко з англійськими мовами. Зіграності, десь згуртованості, десь психологічної стійкості. З цього потрошку не вистачило, тому і програли. Жага до перемоги, конкуренція та азарт – це безперечно добре. Однак не слід забувати й про те, що заняття спортом, перш за все, повинні приносити задоволення. Тож, приймаючи участь у змаганнях, турнірах та чемпіонатах, не забувайте про цю маленьку, однак важливу істину. Гра була важка, але вже в третій партії ми більш розслабились. Не знаю, ми зрозуміли, що ми програємо, і грали вже так просто своє задоволення. Конкуренція та азарт – це, звісно, добре. Однак, якими б напруженими не були змагання, ніколи не слід забувати про чесність. Адже підлість щодо конкурента аж ніяк не назвеш добрим вчинком. Та попереду Міжнародний день добра. Тож саме час очистити сумління та зі світлими намірами продовжити крокувати у майбутнє. Четвертого листопада в Україні святкують День залізничника, у Росії – День народної єдності, в Ліберії – День подяки, в Італії – День національної єдності, у Панамі – День прапора, а в усьому світі відзначають Міжнародний день добра. Скажете, що це не те, що потрібно святкувати? Можливо. Однак ніколи не буде зайвим згадати про добро та людяні вчинки, адже у сучасному світі це стає дедалі рідшим явищем. Зараз більше така молодь пішла, що мало допомагають людям. Раніше цінувалося набагато більше, а зараз відходить на другий план, але є добрі люди. Та що означає бути добрим? Допомогти однокласнику із домашнім завданням, відкликнутися на прохання у підтримці чи тішити оточуючих маленькими дрібничками? Людина, по-моєму, це яка робить добрі речі, допомагає іншим, виконує добрі вчинки. Це допомагати всьому. Дарити радість людям, робити гарний настрій. Бути доброю людиною означає любити когось більше, ніж себе. Однак інколи, щоб наважитись зробити щось добре, у наш час необхідно не те, що мужність, а щонайменше – рішучість. А все тому, що нині у доброти погана репутація. Як то кажуть, будь добрим, бідним станеш. Всім байдуже один на одного стає. Це абсолютно, скажімо так, особиста думка. Я добра не чекаю. Я іноді просто так можу людині зробити добро. І можна навіть цього не очікувати. Для мене це не важливо. Я вже довольний тим, що подавав людині якісь приємні емоції. Все ж усі ми хочемо, щоб світ був добрішим та щирішим. Та якщо покладатися тільки на себе та думати, що довкола самі вороги, так і до безумства недалеко. А насправді світ не без добрих людей. Скажімо так, доброти не дуже зараз багато, але дійсно є люди, на яких дивишся і хочеться робити добро. Дивишся на людей, які допомагають сиротам, допомагають людям, які в цьому дійсно потребують цього. От дійсно дивишся на них і самого піднімається дух, щоб щось створити таке. Я людина сама по собі, скажімо так, не черства, і якщо до мене по-доброму ставляться, я завжди так само віднесусь до іншого. І на рівному місці так само люблю даривати добро. Звісно, усім нам ще є над чим працювати, однак навіть звичайна посмішка здатна творити добро та й піднімати настрій людям довкола. Людина, яка робить добрі вчинки, наприклад, іде посеред вулиці, дарить посмішки, це можна сказати, вже добра людина. Це вже вона дарить якийсь позитив, вона віддає свої позитивні емоції і отоючи, чи їх отримують. Добра людина також може на рівному місці подарувати позитив іншій. Допомагає іншим, там бабусі, дідусю, старшим. Щоб там не казали песимісти та інші прагматики, доброта є, була та нікуди не зникає. Більше того, вона завжди повертається сторицею. Можливо, не відразу, однак хороші вчинки ніколи не проходять безслідно.
стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Мені здається, якщо ти добре ставишся до людини, то і відповідно вона до тебе так само буде ставитися. Ні, я вважаю, що є доброта. Мені здається, що зараз молодь стала краще. Зараз всі ставляться набагато краще до старших, до менших з повагою. Мені здається, зараз добріші люди. Повернеться, може не зразу, через пару місяців, може через роки, але вона повернеться. Добрий вчинок – це, безперечно, плюс до вашої карми. Можливо, і ми могли б зробити один. Приміром, не показувати, що цього тижня нам відповідали у шкільному опитуванні. Адже похизуватися своїми знаннями мало кому вдалося. Однак такі все ж траплялися. А оскільки народ повинен знати своїх героїв, то шкільне опитування далі у тінейдж-просторі. Математику аж ніяк не назвеш легкою наукою, однак є речі, які повинні знати кожен. Табличка множення чи розв'язки елементарних рівнянь мусять відскакувати від зубів школяра навіть серед ночі. Тож порахувати, скільки нулів у числі, не має стати складним завданням. Однак давайте поглянемо, скільки школярі нарахували їх у мільярді. 5, 6, 7. 6. 7. Скільки на нього мільярдів? Скільки? 7, по-моєму. Мільярдів 7, наверное. Ні. 8. 8. 7. Мільярдів? 9. Мільярди? 9. 9. Гори – це надзвичайно красиві елементи ландшафту. Вони є джерелом адреналіну для екстремалів та натхненням для митців та фотохудожників. Та чи кожен знає, яка гора є найвищою на Землі? Чи точніше сказати – гори? Адже у світі їх існує дві. Еверест – це найвища наземна гора. Її висота – 8848 метрів. Однак гора Мауна-Кена, що на Гавайських островах, має висоту 9100 метрів. А все тому, що більша половина гори знаходиться під водою. Тож, чи здогадався хтось, яка гора найвища у світі? Не знаю. Верлан? Джомолунгма? Не знаю. Знаєш, в Україні, вроді, Айпетри, ні. В Криму Айпетри. Джомолунгма? Джомолунгма. Верлан? Еверест. Характерні звуки струмка хоча б раз, але доводили чути кожному. Та чи замислювався хтось, звідки береться таке дзюрчання? Річ у тому, що в активному водяному потоці струмені води постійно захоплюють бульбашки повітря. Ті миттєво спливають на поверхню та лопаються. Хоч цей звук ледь помітний, та зливаючись з іншими, вони утворюють своєрідний шум, який і називається дзюрчанням. Тож чому струмок дзюрчить? Не знаю. Не знаю точно. Не знаю. Просто звуки здає через те, що вода об камінь треться. Тому що вода падає, розбивається об камінь. Бо вода падає. Чому стримати? Чому? Бо вода біжить. Якщо ви допитливі, чи хоча б мінімально звертаєте увагу на те, що вас оточує, ви певно помічали, що у морі вода солона, а в річках та озерах – ні. Та чому так відбувається? Сказати, що у морі є сіль, буде не зовсім правильним варіантом, адже тоді виникає інше запитання – звідки ж вона там взялася? Річ у тім, що коли йде дощ, він розчиняє частки солей, які містяться у ґрунті і кам'яних породах. Струмочки дощової води разом із соляними часточками потрапляють у річки, а ті – в моря. Морська вода випаровується під палючим сонцем, однак сіль залишається. Тож за мільйони років існування Землі у морі та в океанах накопилося достатньо цієї речовини. Тож чому у морі солона вода? Ну що, вона солона? В ньому сіль, ні. Зараз підождайте, подумаємо. Не знаю. Тому що там, напевно, багато риби. Блін. Не знаю, що. Тому що... Я даже не знаю, як пояснити. Ну, бо там... Ну, там соль. Ну, я не знаю. Тому що солі багато. На сьогодні все. Ви знаєте, де нас шукати у соціальній мережі, залишати коментарі та повідомлення. А ми знаємо, що рівно за тиждень ми знову зустрінемось. У програмі «Тінейдж-простір» на телеканалі РТБ. Бувайте! Давай. Тепер треба...